Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку штуку, як типографічний алюміній або офсетні пластини. Багато хто його використовує на уликах, а так, допустимо, як у мене. Оббито, все хорошо, не затікає. Є навіть таке краси. Там теж є кришки крашені. Краска, якщо вже воно годик постояло, тоді вже краска не злазить. Головне перед тим його протерти від пилюки, щоб не було пилі. Красиш, і в принципі краска держиться нормально. Получається ось такі, скажімо, замаскировані вулики. Також я використовував їх на таких пенополістирольних вуликах. Тоже зараз покажу. Аж так, як видно, загортав. Тоже все хорошо держиться. Ось такі, тут більше кришки, товщі. Зараз тут знімо, покажу. Тут такі загиби робив. Все держиться. Це, мабуть, більше года, як зроблений вулик. Це газетна пластина, тобто вона була така чорна, з надписами. І за годі приблизно вигорає. Тут теж вже видно, що просто сіреньке. Це грязне, тому що все місяць дощі йдуть. Воно тут з дерева ляпає. Також використовував його все. Апідомік оббивав. Десь в мене є відео на каналі. Зараз ссилочку десь ото вверху притулю. Тоже вже, мабуть, года 20 точно. Все. Нічого я мерилося. Пилюшку змахнули і все. Десь вічно. Скобки навіть ще не поржавіли. Обично скобки ржавіють. Це треба год 10, щоб воно, виходить, випало. Коротше, використання в ньому дуже-дуже багато. Елементарно десь щось накрити, так якось воно не стоїть. Улик ось без кришки. Тож яблука понападали. Положив 2-3 листа. У мене є просто багато, як я так використовую. Положив, все, улик всередину не затікає. Все хорошо. Також ось. На нуклеусах можна використовувати. Тож ось, виходить, крашений алюміній, крашений. Бо, якщо б не без цього, господи, без желіза, виходить, птички довбуть. Ось, видно, димарь колись поставив, починає пропалюватися. А так уже конкретно накрив. Нічого йому не страшно. У мене десь стамеска падала. Не пам'ятаю, вже кришку ту не знайду. Коротше, йду, випадає стамеска і так, опа, і встріє. Тобто метал воно пробило, але туди далеко не залізло. Тож трошки, скажімо так, помогло. Потім його подровняв, все нормально. Ще одне примінення я зараз покажу. Ось моя сонячна воскотопка. Це був старий улик, такий, як там красний стоїть. Це мені ще досталось, краще віддали. Ось так зробив таку сонячну воскотопку. Зараз так відкриємо. Раз. Так, відкрив. Тут все багато де проміни. Тобто сам. Воно зараз приліпло. А давайте я одорвав. Каже, сам виходить лоточок, по якому воск стікає. Теж з типографічного алюмінію. Тут ось все оббито. Воно не ржавіє. Нічого йому не робиться. Абсолютно. Це вже воскотопки мої. Виходить год. І тут зроблено все з напуском, тобто водичка як тече, воно все впливає. І сама вже воскотопка не портиться. Тут видно, це трошки скобки поотходили, але стеблером пару раз бахнуть. Ось я виніс три таких пластини. Все, самий лівий розмір, це в нас, фокусуємося, це 74x55. Тут є з боку висічка. Тут якась каша гречана. Так, теж такий розмір. Це у нас 74x60. Це у нас під журналом. Тут не видно, щось було зв'язано з якимись, мабуть, папками і так далі. І цей самий більший розмір. Це у нас 84x59 в чистоті. А так, взагалі, 84x60. Ось такий розмір. Це у нас іде з-під газет. Тобто він обично самий такий, самий грязний. Були ще до війни, скажімо так, були ще маленькі розміри, там 51x40.
Но сейчас временно их нема, так как типографии некоторые позакрывались. Ну, здесь вот так. Кому интересно, можете обращаться до меня. Ну, бо до других пасічників теж я бачив, багато у кого вони такі є. Так що, всім пока. Кому було інтересно, лайк, підписка. Ну, а кому треба листочки, дзвоніть, пишіть, домовимося. Все, всім пока.